Він відвітував. Ніякого проєкту постанови зареєстровано не було. Тобто питання про його відставку не стояло, ну офіційно не стояло у парламенті, хоча окремі депутати говорили про це. Тому я, чесно кажучи, думаю, що Аваков пройшов цей етап своєї кар'єри без втрат. Він далі буде намагатися зміцнитися і вже з інших позицій, з позиції того, що не виключено в нього буде власна фракція в Верховній Раді, чи прямо залежно від нього, чи якимось опосередкованим чином. І далі пан Аваков буде тримати дуже міцні позиції, вони будуть міцнішими за позиції прем'єр-міністрів.